Цього року у регламенті змагань відбулися деякі зміни. Турнір вирішили проводити для юнаків і дівчат від 12 років і старше, як в особистому, так і в командному заліках. Першими вийшли на килим спортсмени дорослої категорії. Кирило Доценко на змагання приїхав із Дніпра. Сьогодні головна мета спортсмена – заробити максимум балів для своєї команди. Дуже приємно, дуже хороша атмосфера, хороша організація, хороші судді, дуже хороші відношення. Хороша техніка, кожен боєць хорош по-своєму, у кожного своя техніка. Кожен боєць смотрить бої, готується. Боєць хороший, всі бойці хороші. Допомогти перемозі своєї команди прагне і запорізький спортсмен Олександр Нападайло, який представляє «Спас-Вихлист». Перший поєдинок у хлопця був дуже напружений. Суперники боролися на рівних. Аби виявити сильнішого, їм навіть знадобився додатковий час. В результаті судді довго вагалися, але все ж таки по завершенню зустрічі присудили перемогу нашому спортсмену. Тяжело, коли проти тебе стоїть суперник, який, выше тебя даже, можно сказать, и тебе тяжело попасть ему в голову. Силы всегда в самом конце, когда тренер говорит: «Сань, давай, это твой бой, и ты должен его выиграть». Поэтому ты понимаешь, что ты должен выиграть, и у тебя открывается второе дыхание, и ты начинаешь еще сильнее бить. Поборотися за Кубок України пам'яті Нестора Махна приїхало понад 200 учасників. Цього разу на змаганнях виступають навіть дівчата. Організатори відзначають, кожного року географія турніру розширюється. Нинішні змагання зібрали команди з 10 областей. Господарі традиційно у фаворитах. Цей турнір розпочався в 1993 році. Бачите, який шум іде у нас. В Запорізькому електротехнічному технікуму коледжі, коли ще в Запоріжжі слово «Махно» було заборонено, розумієте, але тоді вже завдяки Юрію Скорбашеву, Євгену Іваненку ми зробили цей турнір і щороку ми почали його проводити. І сьогодні це Кубок України, сьогодні це 10 областей. Як не старалися місцеві спортсмени, цього року їм не вдалося вибороти головний трофей змагань. Кубок України з українського рукопашу «Спас» поїхав до Дніпра. У запорізької команди – друге місце. Третіми стали гості з Харкова. Оксана Сташенко, Дмитро Сахно, ТВ5.